Привіт! Сьогодні відео про сонячну генерацію, а саме про інвертор DEA. Хочу розказати, поділитися ситуацією, як в мене інвертор DEA вийшов з ладу. Це трифазний інвертор DEA 10 кВт. Працював він в мене 2 роки, чесно відпрацював. Працював таких в екстремальних режимах. Не дивлячись на те, що це 10 кВт, я навантажував його і 11, і навіть більше кВт, і він добре з цим справлявся. А потім одного разу почав сам по собі відключати міську мережу. Причому спочатку це було такі рідкі явища. Включив, виключив, все, припинилось. І потім я це грішив на те, що неякісна мережа, чи то низька напруга, чи то зависока, чи то частота не та. Намагався це регулювати, якось воно зникало. А потім дійшло до того, що в один день почав просто, подивіться, зараз покажу вам відео, виключає, включає, все, і нічого не можеш подіяти, і нормальна напруга, і нормальна частота, і він це робить. От дивіться. Ну от як вам така поведінка? Я вже думав, що все, хана інвертору, згорів, треба в ремонт його вести. І, значить, зараз я покажу, що я зробив. Значить, я написав листа в Китай, і ось вони, яку дали мені відповідь. Ну от, власне, дивіться, написав я ось такого листа з темою інвертор Constantly Switching Grid On-Off Relay Clicking. Тобто перекладаю українською: інвертор постійно вмикає мережу і реле клікає. Ось, писати лист треба, звісно, що англійською, тому що китайці українською не розуміють. І саме для цього я в описі під цим відео залишу шаблон цього листа. Його достатньо скопіювати, тему скопіювати сам лист і відправити. Відправляти потрібно на ось цей e-mail service.de, тобто це в Європі. Китайська підтримка в Європі @de.com.cn. Чайна, тобто. Ну, власне, сам лист. Привіт, DEA Support Team. В мене є проблема з DEA інвертором. Я їм надав тут відео, але я його не показував для всіх, і вони його не дивились. Тобто воно не потрібне. Це не треба додавати. Вони обізнані в цій темі. Значить, коли мережа підключена, інвертор постійно вмикає та вимикає міську мережу. Внутрішнє реле продовжує клікати постійно, повторюючись. Це відбувається постійно, поки я не відключу міську мережу вручну, тобто автоматом. Як тільки я її відключаю, то це клікання припиняється, і від батарейки, будь ласка, інвертор добре працює. Ну і далі я пояснюю, що це що я продовжую тримати мережу відключеною, щоб не попсувати це реле, інвертор. І питаю, що може це спричинити, чому реле. Вони так і не дали мені відповіді на ці питання, що цікаво. Власне, але цього листа було достатньо, щоб вони мені відповіли. І зараз покажу, що вони мені відповіли. Ось така була відповідь. Вони завели кейс, тобто внутрішній, відкрили свій внутрішній цей тікет, чи як його називається, ось його номер вони присвоїли йому. І ось її відповідь. Привіт, друг, будь ласка, надай свій серійний номер інвертора та логера. Його можна знайти в DEA Cloud. Ідете в свій DEA Cloud або в інвертор, знаходите. І вона, це Фіона, пише: ми
перевіримо firmware, тобто прошивку інвертора. Все, оце вся відповідь. У відповідь на цей лист я просто скидаю серійний номер інвертора, серійний номер даталогера і в один день зараз покажу, що вона мені написала. Значить, ось я надав свій серійний номер в цьому листі. І вона мене просила увімкнути все-таки мережу і залишити, щоб вона і далі клацала. Я це зробив і відписав. Ось вона пише: увімкніть мережу, і вони почнуть оновлення прошивки. Я відписав, що я увімкнув I have turned, я увімкнув мережу. Будь ласка, починайте працювати. І вона мені відписала: окей, ми починаємо прямо зараз. І потім через якийсь час я ще писав, це тривало, вони почали працювати, я зараз це покажу. Це тривало якийсь час, воно то підключалось, то переключалось, то інвертор перезавантажувався. Я їм ще написав, думаю, що щось там не те. Потім все затихло, але вони все продовжували ще працювати над цим. І потім вже решті вона мені відписала, що все в порядку, все оновили. Фірме оновили, і що з мережою має бути тепер все в порядку. То, як бачите, проблема була в прошивці. Ну і зараз покажу, як це виглядало, оновлення прошивки. Ось як відбувається оновлення прошивки інвертора DEA. Так, ну ось оновили вони мені інвертор, дивіться, яке воно стало. Ось так виглядає генерація. Ось так виглядає мережа, дивіться. Все те саме, але тепер вже працює і нічого не клацає. Тобто мережу не відключає міську, як це було раніше. Відключало і на холостому ходу, і під навантаженням, і що я тільки не намагався налаштувати, воно її відключало. Получається, це була проблема в прошивці. Оце ось така оновлена прошивка. Покажу версію. Ось так виглядає версія. От 10-ка, значить, серійний номер, прошивка, все є. Як вам такий дизайн DEA прошивки? Покажу грід налаштування. Ось, ну, все залишилось так, як і було. Я, по суті, нічого не змінював. Вольтаж від 170 до 250 вольт. Частота від 48,2 до 51,3 Гц. Тут все теж так само. Ну ось і все. На цьому все. Дякую за увагу. Пока-пока.